Зараз поговоримо про такі найбільш часті проктологічні захворювання, як геморой та анальна тріщина. Це ті хвороби, з якими пацієнти приходять щодня до проктолога. І якщо ми будемо говорити про геморой, то це проблема тої такої специфічної кавернозної тканини, яка знаходиться зразу за входом в анальний канал. І чим більше цієї тканини, тим, відповідно, і буде стадія даного захворювання. Причини – все та ж генетика і ті фактори ризику, які призводять до розвитку і збільшення цієї кавернозної тканини. Ну, які фактори розвитку? Це, перше, закрепи. Далі тривале перебування в туалетній, в санітарній комнаті. Фізична активність, ну, фізична, надмірна фізична активність, вагітність, велика вага – все це призводить до збільшення цієї тканини і, відповідно, до появи симптоматики. Які симптоми? Ну, основних два симптоми, які характеризують геморой – це поява крові, крові, як правило, світла, яскрава, і випадання оцієї тканини назовні. Називають пацієнти, випадає, щось випадає. Ну, хочу зразу про кров. Якщо появляються епізоди виділення крові, якщо це пацієнт їх помічає, обов'язково треба йти на консультації і обстеження, тому що це можуть бути такі грізні симптоми не тільки геморою, а й онкозахворювань, важких захворювань слизової кишківника, тому це вже знак і сигнал обов'язкового звертання до проктолога. Ну, якщо ми проговорили вже про стадії, то відповідно стадії і надається медична допомога. Якщо ми говоримо про першу стадію, а це тоді, коли ще вузли там всередині і тільки є прояв кровотеч, то тут можна лікувати медикаментозно. І на деякий час або там на тривалий час ми можемо отримати такий хороший результат без хірургічного втручання. Якщо це вже стадії йдуть далі, друга стадія, третя, четверта, то тут відповідно до цих стадій і застосовується методика лікування. Чому я так говорю? Тому що, наприклад, існує близько 500 способів лікування геморою. І от особливо це стосується другої стадії. Ну, на що направлено лікування? На зменшення притоку крові до цієї кавернозної тканини і ліквідацію самої цієї тканини. От. Тому на другій стадії дійсно застосовують багато малоінвазійних, називають малотравматичних методик. В нас ми виконуємо лігування, тобто ліквідацію самого субстрата. Це так зване лігування кавернозної тканини латексними кільцями. Цей вузол передавлений, він попадає як в удавку, некротизується і відпадає через якийсь період часу. Можна склерозувати, можна перев'язувати ті судинки, які живлять цю тканину. Все це можна в умілих руках, все це працює на цій стадії, можна дійсно малотравматичними способами обійтись і пролікувати в даному випадку геморой. Якщо це мова йде вже про третю-четверту стадію, то тут обов'язково вже хірургічне лікування. В нашому центрі ми використовуємо таку операцію, яка направлена на цих два ланцюга і прошиваємо судинку, яка живить кавернозну тканину, і ліквідуємо сам субстрат за допомогою лазерної такої склерозації або абляції. Висікається лазером кавернозна тканина, вона зменшується в розмірах і таким чином ліквідується геморой. Це дозволяє нам зменшити і час післяопераційного періоду, і відповідно зменшує, що дуже важливо, больовий синдром, який обов'язково, як правило, виникає після таких операцій. Стосовно анальної тріщини, це дефект в анальному каналі тканин, і цей дефект може, якщо він розвивається, він може найближчий час і без медикаментів загоїться, якщо ми говоримо про гострий процес, а якщо це затягується і існує більше місяця, двох місяців,
то, не дивлячись просту таку назву, анальна тріщина, це призводить до різкої погіршення якості життя пацієнтів. Пацієнти досить часто приходять, лягають тут на кушетку і кажуть: лікар, робіть що-небудь, тому що вже більше не можу. Тому що після дефекації болі тривають від декількох хвилин до півдня і більше. В основі тут скорочується м'яз, він напружений стає, і в пацієнта появляється стулобоязнь. Відповідно, це все йде порочне коло. Пацієнти затримують дефекацію, потім дефекація болюча, і все це підтримується. Якщо вони все-таки прийшли до нас, і ми діагностували анальну тріщину, а знову ж таки, якщо є болі в анальному каналі, теж обов'язково треба звертатися, тому що це може бути не тільки анальна тріщина, це може бути таких основні три проблеми. Це гнійно-запальний процес, це пухлина, може бути такий аноректальний тромбоз. Але всі ці проблеми потребують обов'язкової швидкої корекції, швидкому, як правило, хірургічному лікуванню. Так ось, стосовно анальної тріщини, ми виконуємо досить таку нескладну і нетривалу операцію. Знову ж таки, з допомогою лазерних технологій, лазерного променя, ми опалюємо елементи анальної тріщини. Ми послабляємо м'яз, який напружений при цьому захворюванні. І таким чином створюються умови для загоєння цього дефекту. Пацієнти в нас не перебувають, ми пацієнтів лікуємо в таких умовах хірургії одного дня. Прийшли, прооперували, пацієнт той же день, як правило, повертається додому з нашими рекомендаціями. Це зручно, покращується якість життя, це покращуються результати лікування. Ми готові приймати пацієнтів. Якщо є симптоми, приходьте, обстежимо, продіагностуємо. У нас для цього є всі необхідні діагностичне обладнання і, відповідно, пролікуємо. Дякую.